Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів Siebold. До нас регулярно звертаються покупці із проханням підібрати їм pH-метр під вимірювання кремів, масел, косметичних засобів тощо. І ми вирішили зробити таке коротке відео, щоб відповісти на питання, як же правильно вимірювати такі зразки. Коротка відповідь – ніяк. Оскільки вона чомусь не задовольняє клієнтів, доведеться дати довгу відповідь. Основною проблемою ось таких зразках, ось, наприклад, крем, є те, що вони містять дуже мало води. І містять дуже багато різноманітних жирових компонентів, скажімо так. Саме поняття pH, воно передбачає, що активність іонів водню міряється в водному середовищі. Якщо середовище не водне, то саме поняття pH трохи втрачає зміст. Є один спосіб, який ми знайшли в одному зі старих гостів на вимірювання косметики. Здається, для лаків, для нігтів, робиться водний екстракт і вимірюється він. Тобто, ось ми взяли крем, ось ми залили його водою у певному співвідношенні, здається, 1 до 10. Треба це дуже добре перемішати і дати відстоятися. І потім у водній фазі можна вимірювати pH цієї водної фази, який буде визначатись тим, що розчинне в воді із цієї косметики там, чи то масла вимилося. Але навіть і тут є нюанс. Нюанс полягає в тому, що pH скло і особливо електролітний ключ надзвичайно чутливі до неводних забруднень, які не змиваються водою. От ви вміщуєте електрод сюди, ви його дістали, бачите, залишились якісь частинки жиру, там, чи то крему, чи то чого. От. Ці частинки обов'язково мають змиватися після кожного вимірювання. Якщо ви вже навіть пробуєте такий експеримент, хоча краще його не пробувати. Якщо не допомагає, можна використовувати спирт, можна використовувати навіть мильну воду, аби лише змити. Класична проблема – це неводні забруднення, які погано змиваються, потрапляють всередину електролітного ключа, забивають його. І вбити свій електрод таким чином можна надзвичайно швидко і просто. Тому, якщо ви вже на такий експеримент наважились, то потрібно використовувати виключно електроди, в яких внутрішній електроліт може витікати з ключа. І обов'язково з відкритим отвором. Тобто ось таким, наприклад, електродом GL42 ще є шанси щось виміряти, і є шанси, що електрод після цього виживе. От ми зробили водний екстракт крему дистильованою водою. От якийсь там pH 5,5 електрод показує. Якщо встромити його безпосередньо в крем, він, звісно, теж покаже якусь цифру, яка практично не матиме стосунку до поняття pH, якщо це середовище не водне або мало водне. От я накапав крему, беремо, встромлюємо електрод, бачимо якусь цифру, 6,1, хоча в водному екстракті було 5,5. О, бачите, нічого не відбувається, 5,0, 5,9, дуже повільний відгук, різкі стрибки. Це все пов'язано з тим, що, скоріш за все, це емульсія, води в ній практично нема. І головне, що ось це все з електроду треба обов'язково якісно змити. Звісно, водою воно до кінця не змиється. Навіть до того, що візьміть, розведіть рідину для миття посуду і сполосніть електрод нею, а вже потім чистою водою. Але в жодному разі не залишайте електрод в такому стані, ви його просто вб'єте. І навіть ніколи не пробуйте повторити цей експеримент на електродах гелевих, в яких не перезаряджається внутрішній електроліт і немає доступу до електролітного ключа, вичистити його неможливо. Це призведе тільки до того, що ви вб'єте свій електрод. Є спеціальні електроди. От, наприклад, італійський виробник XS зробив електрод. Він у них називається, як він в цій називається, XS Flow. В нього так само внутрішня рідина, яка може витікати. І тут дуже хитро зроблений електролітний ключ. Він офіційно позиціонується як електрод саме для вимірювання косметики, кремів, масел і подібних речей. Ось ця кришечка, якщо її обернути, вона так якби по різьбі зсувається в бік. І бачите, ось тут невеличкий отвір, через який може витікати внутрішній електроліт. І фактично оцей весь шліф, він і є електролітним ключем. Ви його закриваєте, всередині під цією пластмаскою є електроліт, у вас є два кільця контакту згори і знизу. І офіційне його використання, власне, рівно отаке і є. Тобто ви його обмили від розчину для зберігання, якісно обмили, тому що склад розчину для зберігання і внутрішнього електроліту, взагалі кажучи, може не збігатися.
Це все є в інструкції, яка йде в комплекті. Тепер ви відкрили. Рідина почала радісно витікати, ви це бачите. Зупинили її витікання. Головне, що тепер між кільцем і поверхнею скла саме внутрішня рідина, а не щось інше. Багато, до речі, встигло витекти. І от в такому режимі ви його занурюєте і забезпечується достатньо якісний, як стверджує виробник, електричний контакт. Ну, ми не проводили калібрування pH-метра саме на цей електрод. От. Ну, бачите, 6,0 плюс-мінус сум між електродами. На тому було 5,5, але бачите, дійсно покази стабільні. В межах однієї сотої, ну якщо рухати, то там кількох сотих. От. Вони стверджують офіційно, що можна навіть встромити його прямо в косметичний засіб, тільки обов'язково все це кільце має бути вкритим. Тут я вибрав невдалий стакан, треба було дещо більшого розміру стакан взяти. Я зараз спробую зібрати це все докупи, так щоб необхідна частина електроду вкрилася. Тобто от якось прямо отак, якщо буде видно в камеру. Ось це пластикове кільце, тобто повністю все до цього захисного кільця включно має бути вкрите зразком. І от ми бачимо рівно ті самі 6,01, що ми бачили і на водному екстракті. От. В чому ідея? Ідея в тому, що ось ця внутрішня рідина, вона продовжує витікати з-під кільця і таким чином захищає електрод від потрапляння оцих всіх масляних частин всередину. А далі ви його миєте. Можна використовувати навіть миючий засіб. Головне, повністю всі жирні компоненти звідти прибрати. Якщо ви залишите їх на електроді, це для електрода смерть. От, після того, як ви їх прибрали, можна навіть відкрити кільце, промити миючим засобом під ним. Тільки не забувайте закривати отвір, інакше все виллється. От, і закрити кільце назад. Після чого в свіжий розчин для зберігання, і тільки в розчин для зберігання, в жодному разі не в воду, і так зберігати. Але краще для ось таких об'єктів pH взагалі не вимірювати і забути про те, що pH таких об'єктів може бути виміреним. Коротке резюме. Якщо вам потрібно виміряти pH чогось, що містить мало води або не містить її взагалі, в такого об'єкту поняття pH немає, або воно надзвичайно спотворене. В принципі, ви можете спробувати зробити водний екстракт цього об'єкту і виміряти його pH. І обов'язково використовуйте тільки ті електроди, в яких електроліт витікає зсередини назовні. Інакше ви просто вб'єте pH електрод. Наприклад, ви можете використати спеціально розроблені електроди від італійського виробника XS або будь-які скляні електроди, що перезаряджаються. Наприклад, GL42 від фірми Esodo. Але краще про вимірювання pH таких зразків забути. І якщо ви вже наважились на експеримент з вимірюванням pH, навіть з таким електродом, обов'язково змийте з електроду всі жирові забруднення, які на ньому залишились. Можна навіть використовувати миючий засіб для посуду. Якщо ви їх залишите, електрод помре. Дякуємо вам за увагу. З вами був маркет вимірювальних приладів 7 Вольт. Якщо у вас залишились якісь запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео або задайте їх нашим менеджерам телефоном чи електронною поштою.